Заощадити на шкільних ремонтах, як завдяки програми «Батьківський фонд». За нею обирати, на що витрачати гроші, повинні самі люди, а не керівники навчальних закладів. Чому така практика вигідна та чи є результати, розповість Анна Мальцева. 53-я школа з програмою «Батьківський фонд» тут добре знайомі. Батьки учнів 6-го класу переваги нового проєкту вже оцінили. 50 на 50 от города, 50% родителей, 50% город добавлял. Школа участвовала еще в мини-проекте 10 на 90. Заказали окна, должны поставить в актовый зал. Первые классы заказали телевизоры, тоже мы уже поставили. И мультимедийную доску 11 класс. Такую возможность нельзя упускать, я считаю. Надо поучаствовать. У нас и компьютерные классы, у нас и проектора, у нас очень укомплектованные классы. Но что-то всегда не хватает. И мы будем стремиться к тому, чтобы нашим детям было комфортнее. Директорка школи Ірина Зінченко зазначила, дуже важливо, що саме батьки контролюють всі витрати. Тут самое главное – информацию доводить до родителей и четко разъяснять все, что мы можем сделать. Привлекательность данного проекта. Родители четко видят, куда идут эти средства. Оно проходит все открыто, все проходит в системе Прозоро. Мета проєкту – дозволити містянам самим впливати на розподіл коштів. Алгоритм дій простий, розповідають у профільному департаменті. Спочатку люди вирішують, що саме їх діти зараз потребують найбільше – меблі, вікна, навчальну техніку чи ремонт у класі. Потім батьківський комітет збирає кошти на обраний проєкт, а міська рада подвоює цю суму. Родители уже посмотрели на те школы, те сады, которые уже участвовали в этом процессе, они поняли, что действительно это действует, действительно рабочий этот проект, действительно выделяются деньги, средства из местного бюджета, и я думаю, что таких людей будет больше. Анна Мальцева, Валентина Чурікова, Євген Ткаченко, Кирило Піхно. Інформаційна програма «Дзеркало».